На базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею відкрили навчально-практичний центр за слюсарним напрямом. У лікарні швидкої медичної допомоги з березня не працює ліфт. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Вітаю вас! Сьогодні на базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею відкрили навчально-практичний центр за слюсарним напрямом. Гроші на обладнання виділив держбюджет. Більше подробиць дізнавайтесь з матеріалу Катерини Максименко у наступному випуску новин. До травматології на 5-й поверх пішки. З березня 2019 року пасажирський ліфт у лікарні швидкої медичної допомоги не працює. Коли його відремонтують та скільки це коштуватиме, дізнавалась Валентина Гурова. Валерій Дмитренко прийшов провідати сестру, яка лікується в травматології. Чоловік користувався сходами та говорить, непрацюючий ліфт – це неповага до громадян. Що, хворі у нас не заслуговують поваги до себе? Вони ж такі ж самі люди, як і здорові. Але чомусь з цього усе і починається. Тут це не працює, це нікому не треба. Хтось там хворий, та якось вийде. Тих, хто не може сам піднятися сходами, забирає вантажний ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Я думаю, якщо у лікарні немає грошей, то міська влада має про це подбати. Тому що лікарня дійсно, мабуть, не все може зробити. І навіть відвідувачі, які йдуть після роботи і несуть щось, що треба чи 100 разів бігають за ліками, мабуть, вони повинні користуватися ліфтом. Це було б правильно. Причина поламки ліфта – перевантаження, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На жаль, причиною поломок наших ліфтів частіше за все стають недбайливі відвідувачі, яких востаннє евакуювали з ліфту в кількості 7 людей. Ліфт всюди позначений, його вантажопідйомність – кількість осіб, яку він може перевозити. Рекомендована кількість осіб – 4 людини. Тим не менш, 7 людей було причиною зупинки ліфта. Якщо брати ситуацію в цілому в ЛШМД, то ситуація катастрофічна. Ліфти старі, один з них дуже давно вже не працює. Не працює з технічної причини, потребує заміни двигуна, редуктора та лебідки. Це дуже дороговартісні вузли, але без них, на жаль, експлуатація ліфта неможлива. За необхідності можна використовувати інші ліфти в будівлі, говорить Олександр Дем'янов. Слава Богу, що в лікарні скоро медицина. Дякувати Богові, у лікарні швидкої медичної допомоги не один ліфт. Їх 4. І ліфти, які передбачені для осіб з обмеженими фізичними можливостями, використовуються для їхнього транспортування. Це 2 вантажних ліфти лікарняних та ще один пасажирський ліфт, який ми використовуємо в екстрених ситуаціях, адже він розрахований для постачання харчових продуктів, для постачання медикаментів. Вартість ремонту поламаного ліфта – 150 тисяч гривень. З місцевого бюджету на встановлення нового ліфта були виділені гроші. Як повинен вчинити господар, коли необхідно заплатити 150 тисяч, а потім витратити 2 мільйони на встановлення нового ліфта? На встановлення ліфту була виготовлена проєктно-кошторисна документація, замовлене обладнання. Встановити мали до кінця поточного року. Втім, гроші перенаправили на закупівлю інсуліну. На сьогодні така ситуація, що можлива не поставка обладнання до кінця року, вирішено було і на планово-бюджетній комісії, і на сесії все-таки ці кошти перенаправити на більш нагальні потреби, які є сьогодні. Це забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліна, і вони в нас забезпечені до кінця року в повному об'ємі. А кошти, які ми планували на ліфти, вони будуть виділені в першому кварталі 2020 року. Це зобов'язання, яке ми залишаємо за собою. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Зупинимо катастрофу разом. Виставка під такою назвою відкрилась в Миколаївському краєзнавчому музеї. В експозиції плакати на екологічну тематику. По-перше, ми бачимо нафту. Це дитина, бо ніхто не ставиться до дітей досить серйозно, хоча вже з малку ми бачимо, яким росте людина. Вона обіймає землю, та на все це дивляться люди, але вони нічого не роблять. 15-річна Олександра Гуменна презентує свою роботу під назвою «Нафта». Нафта стає дуже великою проблемою, та вона з кожним роком все більше та більше. Можна сказати, обіймає землю. Я бачу, що стає землею, та я б дуже хотіла, щоб люди ставилися до цього менш байдуже.
Експозиція складається з 22 плакатів. Автори робіт – учасники екологічного конкурсу «Останні з кайнозою». Під час виставки плакати оцінюють члени журі та глядачі. Творчі, креативні, з використанням сучасних технік, дуже продумані ідеї і немає поганих робіт. Вони всі гідні, вони рівні. І мені особисто подобається настрій, який передають ці роботи, бо видно, що зроблені продумані роботи. Не просто так на завтра, а дійсно діти старалися. Серед учасників конкурсу – миколаївські учні та студенти. Змагання відбувається у кілька етапів. Перший етап цього конкурсу була реєстрація і відповідь на запитання Діно Вікторини, наш динозавр задавав запитання. Другий етап – це саме виставка екоплакатів, які принесли до музею команди учасниці. І третій етап конкурсу – це в нас екоакції, які проводять команди на місцях у школі або мікрорайоні міста. Виставка триватиме до 20 грудня. Тоді ж оголосять і результати конкурсу «Останні з кайнозою». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Більше новин дізнавайтесь о 19:00. До зустрічі в ефірі.